цьогорічних різдвяних свят, зануртись у світ екуменізму із новим номером журналу «Слово». Цього разу Дрогобицька духовна семінарія підготувала для вас добірку досліджень на тему єдності церкви. У номері ви дізнаєтесь, що таке єдність церкви і в чому вона виявляється, як та з ким наша церква перебуває у супричасті, від отця доктора Мирона Бендика. Зазирнімо на шпальту редактора отця доктора Романа Андрійовського, аби замислитись над важливістю єдності церкви. Довідайтесь про причини та наслідки розколів і поділів церкви в історії. Дізнайтесь, як зароджувалися суперечності релігії, у чому вони полягали та як церква їх вирішувала. Що таке автокефальна та автономна церкви, в чому вони різняться і які церкви є сьогодні у світі? Що таке православ'я і хто такі православні? Проведіть час із сім'єю за переглядом фільму «Чудо Коквіла», заснованого на реальних подіях, огляд якого здійснює викладач Дрогобицької духовної семінарії Ігор Бриндак. Шукайте на сторінках журналу «Церковний календар» на 2022 рік. У номері ви також дізнаєтесь про життя семінарії. Використайте прочитане на практиці, розгадуючи кросфорд. Все це ви зможете зробити у новому 88-му випуску журналу «Слово», який уклали викладачі та студенти Дрогобицької духовної семінарії. Читай, досліджуй, розвивайся.